М3 Бредлі – бойова розвідувальна машина армії США, а також України, яка на даний момент виконує бойові завдання стосовно знищення мордорських загарбників. Ця БМП може сміло бути добавлена у майбутню гілку України. У грі М3 Бредлі знаходиться на 6-му рангу з бойовим рейтингом 8.3, який зробили після чергового ребалансу. Сама машина має хорошу вогневу міць, але при цьому досить вразлива на полі бою через слабку броню і неможливість ведення вогню ПТУРС на ходу. До речі, назва цієї машини дана на честь американського генерала Омара Бредлі. Оснащена машина 25-мм автоматичною гарматою М242, що здатна пробити 80 мм броні. Також М3 Бредлі оснащена двома ПТРК ТОВ, БК якого складає 12 пострілів, а бронепробиття 430 мм, що є досить непогано. Але після чергового нерфу ПТУРів стріляти ними досить важко без відповідних навичок. Мобільність БМП не на високому рівні, але відставати від союзників не дасть. В загальному це специфічна і цікава машина на 7 з 10.